Людей завжди приваблювали таємничі місця, навіть з недоброю славою. Миколаїв – місто, де зливаються дві річки, завжди був овіяним містичним ореолом. Наприклад, постійно з'являються відомості про підземелля та підземні ходи, які невідомо куди ведуть. Це саме та проблема, яка не просто цікавить людей, а, скажімо так, людей тягне до такого містичного, до підземного. Тому дуже часто, знайшовши якийсь підземний хід, люди намагаються щось там знайти, тоді починається, якщо не містика, то дуже недалеко до трагедії. Є у місті природні катакомби та рукотворні. Хтось вважає, що їх площа більша, ніж у місті Одеса. Достатньо відомі підземелля – це період 19 століття, коли Миколаїв готувався, і Миколаїв взагалі готували до оборони під час Кримської війни. Тому було побудовано і багато підземель, і, відповідно, острів Батарея, до якого вели підземні ходи. Сутність цих ходів була в тому, щоб можна було перекинути велику кількість солдат з одного місця на інше, і потім уже вирішувати якісь локальні питання. А у районі Спаського пагорбу та будинку офіцерів флоту залишились лази від старого водопроводу. Є і зовсім неймовірні версії щодо підземної цивілізації під вулицею Соборною. Найголовніша вулиця міста також має свої загадки. Кажуть, що вночі вона зовсім інша, ніж вдень. Сюди приходять ті, з ким пов'язана історія міста. Бачили тут образ святого Миколая, покровителя міста, а також силуети градоначальників та адміралів 18-19 століття. А ось підтвердження існування підземелля в цьому районі не знайдено. Воно йде під розряд такого метафізичного або містичного краєзнавства, і якраз інформацію про нього дуже люблять говорити. Якщо підемо далі, можна вийти до БАМу та пішохідного мосту через річку Інгул. За деякими свідченнями, тут вже давно оселилась нечиста сила. Русалки, водяні та лішаки причаїлись неподалеку від парку Перемоги, а біля мосту бачили і невпокоєних духів. Вважається, що це якраз болота, які ніколи не висихають, хоча в дуже такі гарячі літо вони дійсно висихають. Але, в принципі, відразу після дощу їхніх кількість збільшується. Кажуть, якщо занурити руку у воду, можна прикликати русалку, особливо у місячну ніч. А на іншому березі, де розкинувся дикий сад, раніше був маяк. Його вже давно немає, але дехто бачить вночі дивні мерехтіння, як від ліхтарика. Це, за легендою, доглядач маяка і досі охороняє територію. Виявляється, в нашому місті є простір для романтиків та шукачів пригод. Головне – не загубитись серед його містики та таємниць.